І починаємо з наступної історії. Компанія BBC провела власне розслідування і встановила імена 3502 російських військових, які загинули під час агресії Російської Федерації проти України. У розслідуванні йдеться про те, що на кожному цвинтарі щонайменше від 30 до 100% тих імен, про які не повідомляла влада Росії. І та цифра, яку назвали BBC, це теж далеко не повний перелік втрат Російської Федерації. Проте неважко зрозуміти, що насправді відбувається з армією окупантів під час війни. І, до речі, до цієї кількості загиблих не увійшли російські військові, які зникли безвісти, і ті, що вступили в сепаратистські військові угруповання окупованого Донбасу до 24 лютого 2022 року. А отже, ця цифра, звісно, більша в рази. Ну, але зникає в Росії, на щастя, не тільки так зване гарматне м'ясо, але і техніки теж відчувається вже брак. В Росії виник дефіцит, зокрема, високоточних крилатих ракет. Тому ворог змушений переходити на радянські. Про таке повідомив представник воєнізованої розвідки України Вадим Скібицький. Своє припущення він пояснює тим, що кількість ракетних обстрілів значно зменшилась останнім часом. Проте, на його думку, російські економічні ресурси дозволять продовжувати війну нинішніми темпами ще впродовж цілого року. Україна ж, у свою чергу, за словами Скібіцького, застосовує від 5 до 6 тисяч артилерійських пострілів щодня. І також він зазначив, що для стримування військової агресії наша держава продовжує покладатись на зброю з Заходу.